Після невдалого стартового матчу української прем'єр-ліги з Дніпром-1, який відбувся у неділю у Львові, делегація київського «Динамо» вирушила до Києва. На клубній навчально-тренувальній базі у Віті Литовській наша команда вже готується до наступного поєдинку української першості проти Луганської «Зорі». Цей матч відбудеться найближчої суботи, 3 вересня, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Початок зустрічі о 13:00. Юнацькі команди «Динамо» і «Зорі» свій матч також зіграють у Києві. Після матчів «Динамо» у нашому офіційному телеграм-каналі традиційно проводиться голосування за найкращого гравця зустрічі серед динамівців. У серпні кияни провели 5 поєдинків – 4 у кваліфікації Ліги чемпіонів та 1 у чемпіонаті України. Лідерами вболівальницьких симпатій за підсумками зустрічі серпня стала наступна п'ятірка футболістів – Георгій Бущан, Олександр Караваєв, Віктор Циганков, Микола Шапаренко та Владислав Дубінчак. Пропонуємо обрати найкраще, на вашу думку, динамівця у серпні, віддавши свій голос в опитуванні на нашому телеграм-каналі. Сьогодні день народження у Максима Шацьких, одного з найкращих бомбардирів в історії клубу. Зичимо Супер Максу міцного здоров'я і успіхів у кар'єрі футбольного фахівця. Також 30 серпня згадуємо захисника легендарного «Динамо» Валерія Лобановського Василя Євсєєва, якому виповнилося б 60 років. Футболіст, який провів за киян багато яскравих матчів, трагічно загинув у 2010-му.